Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сенів, і ви на каналі «Відео про відео». Історія будь-якого іммігранта є досить цікавою. Справа в тому, що люди залишають абсолютно все, перегортають стару сторінку, відкривають нову і подаються куди далі. Але історія кожного іммігранта є унікальною. Справа в тому, що не буває жодної подібної ситуації. Сьогодні я вам хочу розповісти про одну молоду жінку, яка приїхала до Канади з мінімальними знаннями англійської мови. Сьогодні вона поділиться досвідом, що краще робити ще в Україні в момент, коли ти плануєш емігрувати до Канади. Жінка, яка не побоялась своєї мінімальної англійської, пішла навчатися в канадський коледж, і сьогодні вона являється підприємцем, яка наймає на роботу вже канадських людей. Звати її Ольга Крістер. Справа в тому, що ми являємося друзями сім'ї. Якось ми подорожували разом до Сполучених Штатів Америки. Деякий період я працював з її чоловіком в одній компанії, і ми часто зустрічаємось. Отож, зустрічайте Ольгу Крістер на каналі «Відео про відео». Мене звати Оля, я переїхала до Канади 3 роки назад із сім'єю, чоловіком та 3 дітками. В Україні останній час я була з дітьми вдома, займалася таким дівочим невеличким бізнесом, пов'язаний з одягом та косметикою. Коли я переїхала до Канади, я практично не знала англійської, тобто я могла висловитись трошечки, але спілкуватися вільно не могла. Ми прилетіли зразу до Монктона, тому що це була провінційна програма і це було одним із умов. Ми так довго йшли до нашої еміграції, що коли ми прилетіли до Монтана, то нам все тут подобалося. Трошки пізніше я почала так одивлятися навколо і зрозуміла, що місце дуже маленьке, дітям тут не дуже комфортно, але протягом деякого часу все якось так трошечки стабілізувалося і нам подобається у Монтані зараз. І за мого англійського я навіть не думала йти кудись працювати, навіть до магазину. Тобто була така велика боязнь мови. Я працювала покоївкою в готелі, тому що там рівень англійської був неважливий. У готелі я працювала 10 місяців і вивчала англійську паралельно на безкоштовних курсах, а потім я пішла ще на місячну програму за гроші. Працюючи в готелі, я зрозуміла, що це робота не для мене і прийняла рішення йти навчатися у Канаді. Трошечки подумавши, пошукавши деякі коледжі в інтернеті, зрозуміла, що я хочу йти вчитися на косметолога, як то кажуть в Україні, але це тут, ця професія тут називається естетист. І я прийняла рішення йти навчатися в один із таких коледжів. У Канаді ми більш ніж 3 роки, і я тільки зараз почала розуміти, що я вже не відчуваю хвилювання, коли розмовляю англійською. Я нормально відношусь до англійських клієнтів. Знов-таки, я не хвилююсь. І це сталося тільки майже 3 місяці тому. Звичайно, був страх, що я не зможу навчатися і мені буде дуже важко, тому що я знала, що там будуть тільки канадці. Але певно, що бажання працювати з цією професією переважило, ніж мій страх. Мене в цьому підтримувало, звісно, чоловік, близькі друзі. Я дуже вдячна їм. Коли я перший день прийшла у свій коледж, я дуже-дуже боялася, що мої дівчата, які навчалися разом зі мною, зрозуміють, що я зіро в англійської. Але, звичайно, вони зрозуміли, що я плохо говорю англійською, і декілька дівчат дуже-дуже мене підтримували на протязі всього навчання. І так склалося, що зараз одна дівчина працює зі мною, тобто вона вже моя емплої. В коледжі мені пішли на зустріч, вони дозволили мені користуватися перекладачем в телефоні, це мені дуже допомогло. То всі тести я писала, користуючись перекладачем у телефоні. А так, на практиці мені було дуже легко, я почала розуміти все краще і краще, тому що я дуже багато слухала дівчат, як вони спілкуються між собою, це була моя практика. Навчалася в коледжі я 10 місяців,
Навчання у себе включає практичну часть та теоретичну часть. Мені дуже подобалось навчатися. Я потім вже не відчувала, що я якось відрізняюсь від інших дівчат. Тобто я була з ними на рівні. Паралельно з моїм навчанням у коледжі я ще брала багато онлайн-курсів в Україні і в Росії, тому що зараз це дуже просто, і це мені дуже-дуже допомогло. І зараз я відчуваю, що ті знання, які я отримала в Україні і в Росії онлайн, вони стали таким моїм козирем. Вже закінчуючи коледж, я почала розуміти, що я не хочу працювати у салоні, а буду працювати на себе, тому що я відчувала в собі сили і, звичайно, підтримка чоловіка. Так, звичайно, чоловік мені дуже-дуже допомагає. Я б навіть не сказала, що це допомога, а ми працюємо з ним у команді. Тому що 50% роботи виконує мій чоловік. Він перекладає всі пости в Інстаграмі та Фейсбуці. Він спілкується онлайн з клієнтом, тому що треба спілкуватися швидко англійською, я маю на увазі, у месенджерах. Я відкрила свій кабінет у липні. Це ще був ковід, але салони почали вже працювати, і помаленьку я теж почала свій путь. Незважаючи на те, що я працюю мій чоловік як на двох роботах, я б сказала. А в нас є ще троє діток, і, звичайно, трошечки важко. Але, як ти знаєш, у Канаді немає домашніх завданів у школах, тому це, звичайно, дуже великий плюс для нас. І діти відносяться з розумінням до нас, до нашого бізнесу. Вони теж підтримують нас, навіть розказують у школах. Там моя мама працює естетистом, роздають картки. Тобто це такий собі сімейний бізнес. Я так багато часу проводжу на роботі, що залюбки вільний час я залишаюся вдома. Але зазвичай на вихідних ми, певно, що їдемо кудись на океан, у парки, на трейлах з дівчатами. Дуже люблю ходити. Діти ходять у гуртки, дівчата зараз почали ходити на волейбол, малий ходить на карате, йому дуже подобається. Тобто з часом ми вже освоїлись і зрозуміли, куди і як тут можна проводити вільний час, як можна зайняти дітей. Коли ми приїхали до Канади, ми жили у квартирі більше року. І дуже-дуже комфортно себе відчули, коли купили свій перший будинок тут. І це таке класне відчуття. І я так дуже змінила своє ставлення до Канади, коли ми переїхали у свій дім.
Я дуже часто кажу, що Канада – це країна можливості, і це, я так вважаю, це номер один, те, що мені тут подобається. Тобто, якщо ти знаєш, що ти хочеш, ти тут це отримаєш. В мене, звичайно, були думки, що, Боже, як далеко, це 24 години від моєї країни. І, звичайно, було таке відчуття, що треба було їхати до Германії, тому що в нас була така можливість або Германія, або Канада, але ми вибрали Канаду. Але зараз вже пішло 3 роки, і, звичайно, ні, все так склалося, як склалося. Я можу сказати, що я щаслива тут. Я б дуже хотіла сказати, що Канада вже мій дім, але поки що ні. Тому що є таке стійке відчуття, що я таки повинна, ми з сім'єю повинні переїхати у трошечки більше місце, тому що я краще себе почуваю у великому місці, це я вже точно знаю. Але це така моя мрія на сьогоднішній день. Якщо б я мала можливість повернути час назад, я би почала навчатися своїй професії ще у Києві, і зараз я мала набагато більший багаж знань. Так, звичайно, Канада – це країна великих можливостей, але треба багато працювати і не боятися починати з нуля. Я сама працюю естетистом, але на мене працюють 2 дівчини. Я, звичайно, відчуваю трохи різницю у менталітеті між мною та канадцями, тому що вони дуже, як то кажуть, sensitive, вони не hard working, можна так сказати. Але зараз ми звикаємо одна до одної. Я на стресового чоловіка, що не треба їх pressure. І я думаю, що все буде добре, але нам важко зараз з ними. Щодо вимог в якості робіт, українські клієнтки більш вибагливі, ніж канадці. І тому, коли канадці потрапляють до мене, вони дуже вдячні, вони завжди повертаються до мене. Тому що рівень послуг відрізняється від тих, що вони мали до мене. Якщо ви вирішили змінити своє життя та переїхати до Канади, беріть та робіть. Не слухайте нікого, не читайте страшилок, що Канада – це скучна країна, що тут дуже важко і так далі. Якщо у вас є бажання, то все буде, і ви будете відчувати себе тут, у Канаді, дуже-дуже добре.